Останнім часом бачу позитивні зміни в нашому місті. Я думаю, це більше пов'язано з мером міста. Якби він правильно все налаштовує. Так, от ці всі моменти, які лікарні, обслуговування, тролейбуси. По телебаченню ТРК «Місто» показували, який в нас гарний зробили схід, заїзд на набережну, на нашому південному, на річці Південний Буг. Ну, ніхто не подивився і не розказав, який це пандус, який він зроблений. Цей пандус зроблений так, що там на ньому не з'їхати, а можна тільки навбитися. Від імені інвалідів нашого міста, мешканців нашого міста, хто буде з'їжджати з колясками, з дитинами, хочемо звернутися до мера нашого міста. Так як працівники житло-комунального господарства не захотіли з цим розібратися. Ми неодноразово їм підказували, що не може ніяк інвалід з одним поручнем ні з'їхати, ні піднятися. Треба, щоб було два поручня – справа і зліва. Він не може ні втриматися, він тільки не може вбитися. Працівники житло-комунального господарства на це погано відреагували. Мене, знаєте, чесно так вразило вищання, завоювання нашої української вати. Таке враження, що, знаєте, що ми живемо в ідеальному суспільстві, кругом нас вся благодать, всі в нас друзі, ми так всі ми хочемо дружити і забуваємо про те, що ми сьогодні воюємо із Москвою, з нашим лютим, споконвічним ворогом, з яким ніколи в нас не було миру. І раптом оті, значить, їхні, хвилююся, оце, значить, гібридна війна, ті методи, які вони застосовують, які на кінець, на третьому році, значить, свого президентства, на четвертому році війни, наші, значить, очільники наважилися, якось так взяли на себе таку сміливість, де вони її взяли, не знаю, заблокувати чи спробувати заблокувати. А ця місцева наша, знаєте, не хочу ображати нікого, а ця вата, як їх назвав, раптом їм стало некомфортно, незручно, їм не вистачає сайтів російських. Люди добрі, де ви живете? В якій країні? Про кого ви дбаєте? Про Путіна? Про його банду, яка ще тут на Україні веде проти нас війну, якої тут повно кругом? Вони замасковані, вони прилаштовані, вони при владі, багато з них в міліцейських погонах, в генеральських погонах ходять. Ви ж цього не розумієте. От якщо ми не дамо оцінку самим собі, не будемо шукати винних там Порошенка, Іваненка, а от в собі, отут, кожну себе. От моє відношення, моє ставлення до всього цього. І що я хочу зробити для того, щоб цього не було? Те, що я можу зробити. Я не можу воювати, не вмію, боюся. Бог з ним, я розумію. Надай допомогу волонтерам, що можуть зробити. Але те, що ти можеш дійсно безкоштовно, це відмовитися від цієї російської попси, від цієї російських цих сайтів і знайти спосіб інший жити і існувати. Оце можна зробити. От про це я хотів сказати своїм землячкам. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.